понеділок, по весіллю, зі самого рання, і на радіо заграло «Пробудивши Ваня». Протер очі, вмився писок, потягнувши файно, вбравши в чоботи в купальку і пішов до стайні. Обійшов цю господарку, поробив роботу і побачив п'ять яєць просто коло плоту. О, подумав, файно є! Чвиркнув через зуби, буде чим зрані погасити запалені труби. Сівся ближче до яєць на пісячу будку, і ті п'ятеро яєць пішли до жолудку. Перебравши менше-більше, почистив боти і на тракторну бригаду пішов до роботи. Там зі сторожем Гаврилом по сотці шарпнули. І ті яйці всередині ще перевернули. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисно ті п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходка, за клямку терносить, то і все ж зрихтувало, і на двір ще просить. Шарп за клямку, там заперто. О, одима чорна, а коліно до коліна треще ніби жорна. З того боку чиїсь голос поважно гукає. Зараз вийду, но в газеті статтю дочитаю. А Івана шлях трапляє, не до витримання. Треба було мені зрання пити яйці на снідання. Виходив же, я ті прошу, ой, Христом Богом молю. А той каже, треба трохи мати силу волі. Та яка там сила волі, дурний вантилепо? Побіг Іван з того всього до свого прицепу. По дорозі бідолаха шляками кидає і відразу за прицепом місце вибирає. З того боку за прицепом Василь Зінзірецький ходив шуфлю по подвір'ю, чистив пляцовисько. Зак Іван розперезавши, зак Іван сідає, Василь йому незамітно шуфлю підставляє. І то Франца так тихенько, щоб Іван не видів, і потримав під ним шуфлю, кілько той посидів. Той посидів, той постояв, за ким щось і стало. І по тому разом шуфлю Василя не стало. Став Іван, заперезавши, заправив сорочку, кинув оком на комбайна, на аміачну бочку, дав два кроки допереду, та й сі оглядає. То і що? Ж мало бути? І сліду немає. Очі стали, як горнета. Хлипнув туди-сюди, нижня щека з того всього впала на груди. Так стояв десь дві минути. Не годен зварити? Як то? Стати? Потім сісти? І ніц не лишити. Став Іван, за ніч щепнув, заправився щеку і два рази обійшов довкола прицепу. Потім став, штани обмацав. Мислить, та не зможу.
але й там нічого немає. Що за кара Божа? А тим часом під колесом та й знесла щікурка. І лишила лише яйце, ні одного п'юрка. Як Іван яйце зубачив, що то люди було. Він так страху вирішав, аж на фермі чув. Став, спотів, перехрестив ще. Тут і коза байці. Він поклявся більш не пити на похмілля яйці.